Продовольча безпека, готовність до жнив, а також якість та закупівельні ціни на зерно. Про це говорили учасники семінару з підготовки до проведення збирання ранніх зернових та зернобобових культур у 2016 році, який пройшов на базі Ізюмського комбінату хлібопродуктів. Нам би хотілося, щоб держава закуповувала зерно у наших товаровиробників, тому що все-таки з державою надійніше мати справу, ніж з приватними структурами. Пленарному засіданню передувала практично презентаційна частина заходу, що почалася днем відкритих дверей на Ізюмському КХП. Аграрії сусідніх сіл та прилеглих районів мали нагоду побачити потужності підприємства, які дозволяють зберігати великі обсяги зерна та насіння, не зіпсувавши якості. У нас предприятие состоит из двух участков. Это комбикормовый завод и хлебопреробное предприятие. Мы на комбикормовом заводе прикупаем для своих, для переработки. Будем покупать фуражную пшеницу. И на элеваторе, который вы видели, который у нас есть емкостью 26 тысяч, мы будем покупать для нашей продовольственной зерновой корпорации Украины. И наше предприятие готово к приемке урожая 2016 года. Господарство «Хлібопродукт» уже не перший рік співпрацює з Ізюмським елеватором, розповідає керівник підприємства Сергій Ліхно. «Хлібопродукт» вирощує зернові та олійні культури і зберігається збіжжя саме на Ізюмському КХП. Швидко і якісно працює. Тобто нету, ні, як кажуть, то ХПП обдурить. Ні, такого нету. Здесь все прозрачно, пожалуйста, можна взяти, привезти на конкуруючий ХПП. Здати і обід ніякий. Тобто підприємці молодці і роботи завжди отлично і без проблем. У 2017-му Ізюмському комбінату хлібопродуктів виповниться 30 років. На сьогодні підприємство є лідером у системі виробництва хлібопродуктів на Слобожанщині та одним з провідних виробників комбікормів в Україні. Висока якість продукції, що виготовляється, запорука стабільності та конкурентоспроможності на українському агроринку. Ще 10 років тому на Ізюмському КХП було впроваджено систему якості, яка відповідає міжнародному стандарту ISO. Лабораторія підприємства має сучасне німецьке обладнання. Всі аналізи, які в гості є, требування, щоб узнати, який це клас, все це робить наша лабораторія. Лабораторія атестована, всі люди атестовані з вищим образованням. Спеціальне у них образування. Кадри у нас дуже добросовісні. Ізюмський комбінат хлібопродуктів працює у складі найбільшого у сільському господарстві України публічного акціонерного товариства «Державна продовольчо-зернова корпорація України». У прошлом году корпорація зайняла лідируюче місце серед експортерів України. Ми зайняли перше місце, обогнав таких монстрів, як Нібулон і Керфу. Мені дуже приємно, що підприємство Харківської області, в частності, то підприємство, на якому в даний момент знаходимося, являються лідерами, являються лучшими підприємствами в Україні, корпорації в тому числі. Підприємство успішно розвивається. Потужності комбікормового заводу зросли у порівнянні з минулим роком майже на 20%. Технологічний процес виробництва комбікормів на підприємстві повністю автоматизований, що гарантує високу якість продукції, повнораціонних кормів та білково-вітамінних добавок для сільськогосподарської птиці, ставкових риб та сільськогосподарських тварин. Это на этом предприятии приличная заработная плата, одна из, она около 8 тысяч в этой полгода, 700 чем-то, около 8 тысяч. Мы заканчиваем полугодие, с хорошей где-то 26 миллионов прибыли у нас будет, рентабельность где-то 12-13% в этом году. 70% працівників підприємства – це люди, які трудяться на комбінаті 20 і більше років, розповідає директор. Адже створення гідних умов праці та відпочинку для членів колективу – золоте правило, яким керуються на Ізюмському КХП. Що стосується жнив 2016 року, на Ізюмському комбінаті хлібопродуктів вже чекають на зерно нового врожаю. Складських приміщень у нас 9 складів. Очередей, я сподіваюся, не буде. У нас є 3 точки прийому зернових. Ми в день... И по прошлому году и по предыдущим годам можем принимать до 1500 тонн зерна. Очередей не будет. Успехи підприємства визначаються успіхами споживачів, переконані на комбінаті. І саме за таким принципом вже майже 30 років працюють за агропідприємствами регіону.